Школа у садку. У Копенгагені діди молодшої школи вчаться читати на вулиці. Також на свіжому повітрі учні практикують іноземні мови та природничі науки. За даними досліджень, такий спосіб набагато ефективніший за традиційний. Більше про прогресивну освіту дивіться далі. Діти засвоюють матеріал краще, коли навчаються на вулиці. Такі дані – дослідження датських учених. Зокрема, заняття на свіжому повітрі допомагають учням швидше навчитися читати. Такі уроки вже запровадили в одній зі шкіл Копенгагена. Після кожного такого заняття вони роблять записи у щоденники. Потім ми виконуємо розмовні завдання. Також влаштовуємо дні поезії. Також ми можемо проводити уроки англійської тут. Просто починаємо розмовляти англійською з дітьми. Єдиний виняток – математика. Опанувати цю науку поза класом важче, кажуть науковці. З ними погоджуються і вчителі. Мовляв, не всі дисципліни підходять для такого неформального вивчення. Звісно, я не кажу, що дітям слід бути на вулиці увесь час. Але для мене різноманітні способи навчання у початковій школі – це крок вперед. Діти проявляють себе інакше, показують свої різні якості. Учні школи Рендерсгейт на вулиці проводять один учбовий день на тиждень. Щоправда, тільки тоді, коли дозволяють погодні умови – з квітня до вересня. Діти кажуть, такі уроки їм до вподоби. Мені більше подобається на вулиці. Так я краще все запам'ятовую, а ще це весело. Окрім загальних дисциплін, практикують садівництво. В учнів початкових класів є власний город. Діти відповідальні за весь процес – від посіву до збору врожаю. Також тут є і садок. Із власноруч вирощених плодів діти готують сік. Дуже смачно! Домашній яблучний сік – це фантастика! Анастасія Лебега, новини на Першому.